Після короткого потепління до України знову повертаються дощі та грози. У четвер, 26 травня, дощі пройдуть по всій нашій країні, а в деяких місцях навіть із грозами. Про це повідомляється на метеорологічному вебсайті Ventuskay. У ніч на 26 травня негода буде йти із заходу до України. Волинь, частину Рівненщини та Львівщини, а також Закарпатську область зальє дощем. Крім того, у Закарпатті будуть потужні грози. Також невеликі опади будуть випадати в інших західних регіонах. Вранці 26 травня дощі будуть йти вже в західних, північних та центральних регіонах України, а також на північ від районів Одеси та Миколаєва. В Чернівецькій і Закарпатській областях очікуються грози. Опади прогнозуються в північних регіонах, центральних та південних, а також у прикордонних регіонах Чернівецької та Закарпатської областей. Там можуть бути і грози. До вечора дощі дійдуть до Сумської, Харківської, Полтавської, Дніпропетровської, Донецької, Луганської та Запорізької областей. Але опади будуть короткими та менш інтенсивними. Грози не очікуються. А до ночі 26 травня дощова погода покине територію України і рухатиметься на схід. Пізнім вечором очікується невелика кількість опадів у регіонах Луганської та Донецької областей. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.